В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Дана В'юн. Вітаю вас. З вилами на поліцейського напав житель села Стовпець Дубенського району. Сталося це учора о 21-й. Двоє правоохоронців приїхали до села на виклик, щоб владнати конфлікт між сусідами. Люди, які викликали поліцію, скаржилися на 33-річного односельця, що той буцімто погрожує рушницею. Як повідомила речниця Нацполіції в області Ольга Ангелова, після розмови з поліцейськими чоловік, на якого скаржилися, вихопив вила, вдарив ними спочатку поліцейську автівку, а потім 25-річного поліцейського, після чого втік. Упродовж години чоловіка затримали. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання. На даний час наш працівник поліції знаходиться в Дубенській районній лікарні. Працівники медичного закладу надають йому допомогу. Сьогодні розпочалася додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. На неї в області зареєструвалося 27 випускників шкіл та учнів профтехзакладів, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії. Тест з української мови та літератури вони писали на єдиному в області пункті, розташованому у Рівненській українській гімназії. Сюди двоє із зареєстрованих учасників не з'явилося. Триватиме додаткова сесія ЗНО упродовж 10 днів, а результати тестів мають оголосити до 17 липня. Я студентка Української академії лідерства, вже випускниця, і на час основної сесії в нас була мандрівка в Європу, і оскільки мене не було в Україні на той момент, то я перенесла на другу сесію. Є більше часу повторити матеріал якийсь, ти вже бачиш навіть цьогорічний тест і відносно можеш зорієнтуватися. Впала, зламала ногу, тоді не прийшла, і сьогодні тільки українську мову з коледжа. Окрім тих учасників, які зареєструвалися і не змогли з об'єктивних причин взяти участь в основній сесії, є ще учасники, які навчалися за кордоном за міжнародними програмами, наприклад, ФЛЕКС. От вони відразу реєструються для участі у додатковій сесії. Окрім цього, працює пункт тестування в державній установі Рівненський слідчий ізолятор. Там теж зареєструвалися для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні три учасники, два чоловіки, одна жінка. Сьогодні вони теж будуть безпосередньо в установі, де вони перебувають, виконувати сертифікаційні роботи. Нову керівницю стерилізаційного центру для безпритульних тварин сьогодні обирали у Рівному. Кандидаток на посаду було двоє. Обирали шляхом голосування, участь в якому брали усі учасники зустрічі. Нагадаємо, раніше стерилізаційний центр очолювала Тамара Лук'янчук, яка звільнилася за власним бажанням. Хто її замінить на цій посаді, знає Анастасія Бачук. Сідень міськвиконкому зібралося три десятка людей. Це рівненські зоозахисники, які прийшли обирати нового очільника стерилізаційного центру для безпритульних тварин. На цю посаду претендують двоє жінок. Першій дають слово Оксані Романишин, яка має освіту ветеринара. Вчора мала можливість побувати у вас на стерилізаційному центрі. Я скажу, видовище мене просто-напросто зжахнуло. Жахнуло за тих тварин, я взагалі не знаю, як там люди можуть працювати в таких умовах. Я не претендую на цю посаду, розумієте? Мені просто-напросто соромно, що у нас таке робиться, розумієте? Скільки разів ви були в собачому приюті? Вчора один раз. А чому один раз? Скільки років у нас прийом? Далі дають слово другій претенденції Наталії Ющук, яка не має ветеринарної освіти і займається волонтерством. 400 собак, кастрованих, перетриманих, перероблених. Де ці собаки, Наташа? Де ці собаки? Це собаки з кліпсами, зеленими, всі прокліпсовані, живуть на території міста Рівного. Це, перепрошую, з 2012 року. Я вже помічник ветеринара досить давно на громадських засадах. Лікували. Через кандидаток виникають суперечки. Ми проголосуємо, якщо та людина буде справлятися, зустрінемося з вами, наприклад, через півроку, ми зарплату піднімемо. Якщо ні, не будемо піднімати, разом з вами тут вирішимо, все в наших руках. За результатами голосування керівницею стерилізаційного центру обрали Наталію Ющук. Її підтримало 17 учасників зустрічі, а її опонентку – 10. Анастасія Бачук, Сергій Савта, новини ЮА Рівне.
Вночі у Костополі горів кафе-магазин «Едем». Як повідомив працівник прес-служби порятунку області Максим Старенький, пожежа спалахнула близько 3-ї години ночі на вулиці Сарницькій у райцентрі. Вогнем знищено мансардний поверх, покриття будівлі та господарчу будівлю під навіс. Пожежа була локалізована о 8:40, а повністю ліквідована вже о 10:06. Завдяки професійним діям вогневорців було врятовано дві сусідні поруч розташовані будівлі. До ліквідації пожежі була залучена одна цистерна та 7 чоловік особового складу, одна цистерна «Свіспан Лімити» та 3 співробітники і одна цистерна «Костопільський лісгосп» та 4 співробітники. Причини пожежі та завдані збитки наразі встановлюють фахівці. До цього часу залишається в кюветі автобус, який перекинувся учора в Дубенському районі. Як повідомила речниця Нацполіції області Ольга Ангелова, для того, щоб забрати його звідти, потрібна спеціальна техніка. Нагадаємо, учора о 15-й годині поблизу села Птича з'їхав у кювет та перекинувся автобус «Яремче Київ». У ньому перебувало 53 пасажири. Одну пасажирку із забоєм хребта госпіталізували до місцевої райлікарні. Ще 6 після надання медичної допомоги відпустили. Рівняни зібралися разом пограти на музичних інструментах. Таке дійство вперше влаштували в обласній бібліотеці. У рамках акції «Вільна музика» охочі могли спробувати себе у ролі піаніста, гітариста, скрипаля чи барабанщика. Разом ці люди ще не грали. Вони вперше зустрілися у стінах обласної книгозбірні. Дехто приніс свої інструменти, частину підготували організатори. Це дощовиця, дощова палиця, вона імітує шум дощу. Тобто її також покидаєте і звук виходить. Музику дуже люблю, цікавлюся, але доки не мала змоги ні на чому вчитися, не було такої нагоди. І побачила цей захід і... Думаю, це для таких, як я, дуже цікаво взагалі, що це буде, і поспілкуватися з цікавими людьми. Загалом спробувати пограти музику прийшли 10 людей. Окрім виконання музичних імпровізацій, присутні знайомляться між собою та розповідають про вподобання у музиці. В принципі, я на слух граю, музичної освіти такої нема. Педагоги підказують, як краще грати, та допомагають підлаштувати інструменти під себе. Це така спроба дати дорослим людям, які мають творчий потяг до музики, це втілити. Тому що я, мені зі свого віку, я розумію, що мені трошки боязко було б почати грати зараз, і мені деякі речі досить боязко починати. Якби був такий гурток, то люди, які, можливо, б так ніколи б не почали грати, могли б спробувати. Новий оркестр домовляється виконувати не надто складні мелодії. Подібні музичні зустрічі Ілля Єременко планує організовувати і в майбутньому. Володимир Струс, Павло Ільчук, новини UA Рівне. Збірна України з регбі-ліг, за яку виступають рівняни Вадим Полюхович та Володимир Радчик, здобула перемогу над командою Мальти 34-22. Цей поєдинок відбувався у Мальті. Саме там стартував міні-турнір за участю 3 збірних. Крім українців та господарів, змагаються також греки. Саме проти Греції проведе наступний поєдинок наша збірна. Цей турнір є одним з етапів відбору на чемпіонат Європи 2021 року. Дубенська команда «Гетьман» здобула 2 бронзові медалі на чемпіонаті України з веслування на човнах «Дракон». Турнір пройшов у Києві. Медалі дубенські веслувальники вибороли на дистанціях 200 та 2000 метрів. І наразі це все. Слідкуйте за розвитком подій у регіоні у наших наступних випусках. Побачимося.